Перш за все, хотілося б привітати у нас на ці вихідні дуже багато свят. Не тільки вихідні, сьогодні День бібліотекаря, тому хотів би привітати всіх наших бібліотекарів, які активно сьогодні працюють, активно долучаються до волонтерського руху, активно взаємодіють з громадою, з владою. Тому бажаю щастя, здоров'я, відвідувати бібліотеки, читати книги, тому що книга – це просвітництво. Тому вітаю з професійним святом. Завтра у нас День музики, післязавтра День працівників освіти, День територіальної оборони, День людей похилого віку. Я всіх вітаю освітян, перш за все. Дякую, що також долучаються до волонтерського руху. Вітаю територіальну оборону нашого району, територіальну оборону нашої області, територіальну оборону нашої країни, хлопців, які воюють в лавах Збройних сил України. Територіальна оборона – це одна з ключових ланок, яка сьогодні оберігає наш спокій і мир на нашій землі. Багато дуже смілян вступили в перші дні до лав територіальної оборони. Тому я хочу побажати всім мирного неба, побажати здоров'я, наснаги, витримки і разом до перемоги. Тому всіх святами, коротко про стан справ. Ми працюємо, об'єкти критичної інфраструктури працюють без змін, усуваємо деякі недоліки, які були, от, наприклад, в минулих ефірах було запитання по провулку Шміта, не було відсутнє водопостачання, вже роками там не було тиску, вчора ми усунули цю проблему, вчора з'явилося нормальне водопостачання. Дякую працівникам КП «Водгео», які відповідально віднеслися. Місяць ми шукали цю проблематику, але знайшли на території приватного підприємства, скажімо так, цю проблему, яку усунули, і вчора вже в людей з'явився нормальний тиск і водопостачання, зокрема, на цій вулиці, на цьому провулку. Активно сьогодні обговорюється питання асфальту, який ми поклали на вулиці Івана Мазепи. Я хочу сказати, що понеділок ми ще докладемо невеличкий там шматок по вулиці Івана Мазепи. Крім того, працівники СКП «Комунальник» далі по вулиці Івана Мазепи з переходом на вулицю Глібова усунуть аварійну ямковість. З приводу якості, хотів би сказати, що по вулиці Івана Мазепи максимальний транспорт, який ходить, це автобус. Тому асфальт укладений, асфальт технагляд перевірить відповідно якість укладання асфальтобетону. Ми закінчимо ці роботи. З понеділка ми розпочинаємо роботи по вулиці Івана Федорова, по вулиці Пермська. Там також великий спектр робіт, тому що потрібно провести геодезичні роботи, потрібно провести і розчищення зливової каналізації, укладення лотків під зливову каналізацію. Не просто покласти асфальтобетон, а провести ряд робіт, щоб цей асфальтобетон вистояв якомога більше. Тому з понеділка ми розпочинаємо цю роботу. Також продовжуємо усунення аварійної ямковості по вулиці Кармелюка. Ми вже майже закінчили усунення аварійної ямковості. Продовжимо по Мазепи, я наголосив, по вулиці Глібова. І в разі настання нормальних погодних умов ми перейдемо з понеділка, вже коли закінчимо ці вулиці, ми перейдемо до усунення аварійної ямковості по вулиці Одеська. Тому що дуже багато заявок і дуже багато запитань з цієї вулиці. Я думаю, що нам дозволить погодні умови, ми з понеділка переходимо на вулицю Одеську на усунення аварійної ямковості. Коли будуть якісь роботи на ділянці дороги від вулиці Мазура до провулку Павлова, від заправки вздовж стадіону? Хтось з мерії, прийдіть, будь ласка, на власні очі, подивіться, покриття немає зовсім. Знаю цю проблематику. Там знаходяться промислові підприємства, ну не промислові підприємства, а автотранспортні підприємства. На жаль, там не можна вже зробити роботи по усуненню аварійної ямковості, тому що там відсутнє асфальтобетонне покриття, в більшій кількості воно відсутнє. Там тільки потрібно провести капітальний ремонт асфальтобетонного покриття, тому в цьому році, на жаль, ми ці роботи виконувати на даній ділянці дороги не будемо, в зв'язку з відсутністю фінансування. Хотів би наголосити, що ми також працюємо і над зовнішнім освітленням, усуваємо, вже ми сьогодні, вірніше, позавчора вже перевели графік роботи зовнішнього освітлення. Зовнішнє освітлення у нас вже вмикається в 18:45, тому що у нас день зменшується, ніч збільшується і вимикається традиційно після комендантської години о 23:00, о 23:05. Так у нас працює графік зовнішнього освітлення. Якщо є в когось заявки по зовнішньому освітленню, управління житлово-комунального господарства, буде вечір виконавчого комітету, будь ласка, давайте заявки, тому що до мене звертаються деякі мешканці нашого міста, звертаються до квартальних комітетів, і є такі
розмови про те, що коли не горить лампа або фонар під якимсь будинком, хтось говорить з працівників відповідальних про те, що не буде виїжджати бригада зовнішнього освітлення. Я кажу, що це неправда. Будь ласка, заявки диспетчеру виконавчого комітету. Всі заявки будуть опрацьовані і обов'язково буде замінено хоч одна лампа, хоч дві, хоч три на вулиці. Або якщо повністю вулиця не світиться, ми обов'язково будемо виїжджати і усувати ці недоліки. Який стан захворюваності на ковід у місті? Можливо сказати, скільки лікується в стаціонарі? На сьогоднішній день в стаціонарі у нас перебуває 32 людини, які захворіли на ковід. Тому ковід активно потрошки прогресує. Скажу так, коли на минулому тижні у нас було більше 20, то вже на цьому тижні більше 30 людей перебуває на стаціонарі, знаходиться з COVID-19. Це всі сміляни чи і приводи? Всі сміляни. Було запитання про те, що за сприяння волонтера Анастасії Задерновського і за вашої фінансової підтримки у Смілі працювали волонтери, які стерилізували собак. Як ця робота буде продовжуватися далі от на рівні міському? Не всі встигли простерилізувати бездомних. Звичайно, не всіх собак можливо простерилізувати, тому що в нас ця робота не виконувалася в місті роками. Я хочу подякувати перш за все Анастасії, тому що в тому році ми провели цю роботу. Завдяки її активній участі, активній позиції були залучені волонтери по стерилізації бродячих тварин. В минулому році ми проводили цю роботу, в цьому році спільно із Анастасією і її громадською організацією «Хвіст» ми провели цю роботу. Надалі ми будемо продовжувати. Ми на минулій сесії міської ради виділили кошти на стерилізацію безпритульних тварин. Кошти виділили на громадську організацію «Чотири лапи», на громадську організацію «Хвіст». Тому, я думаю, дівчата будуть продовжувати цю роботу. І в разі необхідності, звичайно, ми сьогодні не можемо побудувати притулок. Притулок для переутримки тварин, для утримання безпритульних тварин. Але кошти на стерилізацію ми виділяємо з депутатами міської ради, з міського бюджету. І будемо продовжувати цю роботу в цьому напрямку. Я думаю, що і громадські організації будуть підключатися до цього, волонтерський рух, який в тому році у нас працював, в цьому році працював у нас в місті. Я думаю, на наступний рік їм все в нашому місті сподобалось, проживання, харчування, ми все організували. Я не думаю, що хтось залишився ображений, тому далі цю роботу будемо спільно проводити. Окресліть, скільки, можливо, коштував би притулок, наскільки це більші суми, ніж стерилізація? Дивіться, попередньо ми прораховували. Будівництво притулку буде коштувати близько 5 мільйонів гривень. Крім того, утримання цього притулку щороку буде попередньо, знову ж таки, це попередні цифри, які ми обраховували до війни, утримання цього притулку в рік буде до 2 мільйонів гривень. Тому що це і заробітна плата працівників, які працюють в притулку, це і електроенергія, комунальні послуги, харчування безпритульних тварин. Тому на сьогоднішній день це непідйомні суми, коли ми активно обговорюємо плитку за 27800 гривень і виділяти кошти з міського бюджету. У нас не такий великий бюджет міста для того, щоб ми могли отакі кошти виділити. Я рахую, що це повинна бути загальнодержавна якась програма на рівні держави. Ми повинні все ж таки усувати, карати тих людей, які викидають тварин на вулицю, і в тому самому тварини стають безпритульними. Ну, відповідно, державна політика повинна бути направлена в цьому, для того, щоб у нас не було безпритульних тварин, створити якийсь притулок. Я не кажу, що він повинен фінансуватися за кошти державного бюджету 100%, можливо, на якомусь співфінансуванні, але побудувати сьогодні притулок за 5 мільйонів гривень – для нас це значні кошти. Я традиційно хочу подякувати всім смілянам за активну нашу позицію, традиційно хочу подякувати волонтерському руху, який працює, волонтерський хаб, гуманітарний хаб, який працює. Сьогодні ми співпрацюємо з Червоним Хрестом, далі продовжуємо співпрацювати. Сьогодні ми приймаємо внутрішньо переміщених осіб в деяких закладах нашого міста. Червоний Хрест нам цьому допомагає. Тому дякую всім смілянам за активну позицію. Дай Бог нам всім миру, благополуччя, злагоди. Традиційно, звичайно, дякую Збройним силам України, які бережуть нас поки на Черкащині, в нашій Смілі. Слава Україні! Все буде Україна! Разом до перемоги!